французький бульдог – це доброзичливий, сміливий та доволі енергійний собака. Незважаючи на свій маленький зріст, він здатен захистити себе і свого господаря. Французькі бульдоги – веселі, грайливі, зможуть покращити настрій будь-кому. Вони навіть не уявляють, що таке сум. Єдиний недолік французького бульдога – жебрацтво. Коли сім'я збирається за обіднім столом, то тваринка просто сідає поруч і зворушливо зазирає усім в очі, доки не отримає бажаного ласого шматочка.